Etsy, Temu, Amazon. Почому найдешевші футболки, порівнюємо ціни на маркетплейсі, де дешевше, де не дорожче. Покупцям добре, а що продавцям? Пишіть ваші коментарі під відео. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Якщо ми зайдемо на Etsy і подивимось найдешевші варіанти, то ми побачимо з вами цінову пропозицію найдешевшу 7, 8, 9 доларів, десь таку в середньому. А ось футболки з принтами, вони коштують від 15 до 30 доларів. І ми бачимо з вами саму якість, цінову пропозицію. Це на Etsy. Заходимо до Амазону. На Амазону футболки від 59,90 центів до долара також є пропозиції. Жіночі футболки йдуть від долара і до декількох доларів. Чоловічі футболки в діапазоні від 2 до 4 доларів також можна знайти. Є й дорожчі варіанти. А що ж Temu? Temu вражає зараз нас своїми цінами. Погляньте, дуже великі пропозиції на футболки до 1 долара. 78 центів, 69 центів, долар з чимось, до 2 доларів. Діапазон від долара до 3 на Temu ви можете придбати футболки як для дорослих та дітей. Тобто цінова пропозиція різноманітна. Якщо ви покупець, то вам добре. Якщо вам потрібні якісь дешеві товари, то вам також добре. А що все-таки думати та робити продавцям? Як, на вашу думку, вплине поява Temu, його успіх на такі маркетплейси, як Etsy та Amazon? Що думаєте саме ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, з вами Прохорівська Світлана. Якщо вам потрібна допомога по Etsy, по відкриттю Etsy-магазину, по продажу товарів на Etsy, по SEO на Etsy, прочитайте, будь ласка, про мої книги. Про Etsy-книги – це SEO на Etsy, 95 помилок на Etsy. Напишу під цим відео. З вами була Прохорівська Світлана. Всього вам найкращого!